Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні, 19 грудня, у День Святого Миколая, у Кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулося святкове богослужіння. Це перша служба після об'єднавчого собору, який 15 грудня оголосив про створення в Україні незалежної православної церкви. Вчора ввечері, 18 грудня, о 18:20 на перетині проспекту Миру та вулиці Олійника сталася дорожньо-транспортна пригода за участі пішохода, який перетинав проїжджу частину на нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди чоловік у непритомному стані був доставлений до медичного закладу. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження попередньо за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», що передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. На території Миколаївського парку пам'ятки юних героїв відкрили дитячий ігровий майданчик «Коти Горошко». Об'єкт встановили завдяки проєкту «Громадський бюджет міста Миколаєва 2017». Локації для занять спортом займають 755 квадратних метрів. Ми прийняли рішення розділити на кілька секцій. Там є дитяча локація і є кілька секцій спортивних. Саме от зліва від нас, справа від вас, це є стрітбольна площадка для занять активним видом спорту, таким як баскетбол. І трошечки далі там є локація для кросфіту і воркауту, де кілька спортивних тренажерів будуть давати можливість людям займатися будь-якими вправами і професійно, і, як би мовити, для підтримки здоров'я. Буде камери відеоспостереження, які будуть підключені до системи «Безпечне місто Миколаїв», для того, щоб не допустити актів вандалізму, та щоб можна було просто дивитися, хто є на площадці, чи можна прийти, чи є місця, як то кажуть, бо вона може бути дуже популярною. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин о 17:00. Побачимось.